Тепер на місці події про ДТП нагадують хіба що невеличкі уламки авто. І лише любительське відео, зняте в той вечір на телефон очевидцями, дає змогу зрозуміти масштаб трагедії. Два понівечені автомобілі, які швидше за все не підлягають ремонту. Однак, на щастя, обидва водії живі. Олександр, який перебував за кермом «Фольксвагена», каже, кермувальник автомобіля «Кія» виїхав на смугу зустрічного руху. Я їхав десь 50 до 60. Я вже гальмував, він вилетів на мене, я вже гальмував, пристроївся в праву смугу, але вже пізно було. Він взагалі нічого не помав, просто шатав собою в машині і все. У хлопця струс головного мозку, забій коліна та плеча. Поспілкуватися з водієм Кія не вдалося. Він в реанімаційному відділенні. Йому видалили селезінку, крім того, на фото, які викладені в мережу, видно, що в нього травма голови. Лікарі до нього не пускають, кажуть, притомний, але спілкуватися з журналістами не бажає. А причин покомунікувати з ним достатньо. За словами очевидців, він був у стані алкогольного сп'яніння. Лікарі ситуацію про наявність чи відсутність недопустимого рівня алкоголю у крові водія Кія коментували. Відмовилися. Ну, я прийняв зміну. По факту мені передали, так, що він оперований, була, значить, наявна якась травма, чи він п'яний, чи ні, я не можу того казати. Для підтвердження чи спростування інформації телефонуємо слідчому. Розкрилося кримінальне провадження по даному події. Зараз, на даний момент, цей водій знаходиться в лікарні, в тяжкому стані громадян. Він знаходиться на момент скоєння цього правопорушення в стані алкогольного сп'яніння. Тому слідство триває. Наразі триває слідство. Обидва автомобілі знаходяться на штрафмайданчику. Водій Кія, що був на підпитку, перебуває на інтенсивному лікуванні. Чи понесе він відповідальність, покаже час. Адже, за повідомленнями неофіційних джерел, він колишній правоохоронець і не вперше стає винуватцем подібних ДТП.